широчинь безмежна. Де та правда? Де, що коло оводу ниточку пряде? Де ті небосхили, коло яких світ? Де ті чорні дири, що пожирають всіх? Широчинь без края, тулюся лицем, мов би я пірнаю, ніби манівцем все обходжу пристань, де лукавий світ. Он, де сонце вище, магія без слів, дивовиже тиші, слово і любов. Широчинь без края, края без оков, лупить в серце, мозок, глипаю, краса. Ось це моя тиша, де ж чорна діра? Ось це моє серце, тужить і ятрить, в широчині світу любить і мовчить. Не щадить нікого правда світова, я її шукаю там, де небеса.